Доброго дня! Для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. На сході України ситуація загострилась вчора надвечір. Загалом за минулу добу російсько-терористичні угрупування 26 разів накривали вогнем українські позиції. Унаслідок бойових дій четверо наших військових отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільш гаряче наприкінці доби було на Луганському напрямку. Тут з гранатометів і стрілецької зброї бойовики декілька разів били по наших позиціях у Новоолександрівці, Новотошківському, Станиці Луганській. А близько 21-ї години під мінометним вогнем опинились і українські опорні пункти у Кримському. На Донецькому напрямку з гранатометів і великокаліберних кулеметів злочинці обстрілювали наше укріплення у Зайцевому та на шахті Бутівка. Внаслідок цих обстрілів двоє українських військових отримали поранення. Крім того, ввечері під гранатометний обстріл ворога потрапили наші захисники у Майорську та Авдіївці. На Маріупольському напрямку близько 18-ї години внаслідок обстрілу опорного пункту сил АТО отримав поранення ще один український військовий. Також ворожі міномети калібру 82 мм били по наших опорних пунктах у Павлополі та Гнутовому. На більшість обстрілів противника сили АТО відповідали щільним вогнем. Найбільше провокацій ворога зазнають бійці, котрі боронять українські позиції біля Троїцького. Військові Збройних сил України розповідають, що бойовики не гребують використовувати зброю, заборонену Мінськими угодами. Артилерія, міномети, ДШК, обстріли снайперів відбуваються як вдень, так і вночі, але українські захисники на провокації не піддаються. Три дні назад по нашим товаришам, сусідам працювали з танка, танчик працював. По нам ту-ту-ту. З СПГ працювали. Ну, не так активно. Українські захисники продовжують укріплювати свої позиції і в разі наступу готові дати відсіч ворогу. Зараз на даний момент більш-менш спокійніше стало. Є моменти, коли вони ведуть вогонь. Ну, бувають називаємо їх аватарські війни, тому що йде тільки стрілкотня. Когда уже подключается артиллерия тяжелая с их стороны, то есть это уже видно, что работают не местные, а, скорее всего, регулярная российская армия. Нерідкість на цій війні – жінки. Причому виконують вони військову роботу не гірше за чоловіків. На Луганському напрямку чоловічі обов'язки виконує снайпер Надія. Дівчина якраз адаптувала своє маскування для подальших завдань у складі сил АТО. Дуже багато допомагають люди, волонтери маскировочними костюмами, маскировочними сітками. Є дуже удачні моделі і є не зовсім підходящі, які ми просто під себе немного адаптуємо. Вот сейчас я этим и занимаюсь. Когда будет готово, протестируем. Если что, на местности вплетем растительность, которая характерна для данной местности, и все будет хорошо. Дівчина-снайпер отримала сучасну гвинтівку з тепловізором і тепер має змогу працювати в кількох кілометрах від ворога. А щоб пристрілятися до нової зброї, винайшла оригінальний спосіб. Отримали нові сухпайки, нового образця армійські. Там є така штука, як розгріватель піші. Отлично підходить для пристрілки тепловізора. Прибиваєш на рубеже, заливаєш водою, світиться в тепловізор дуже добре. Раніше Надія несла службу в Донецькій області під селищем Піски. Там рівнинна місцевість, працювати було простіше. Тепер дівчина-снайпер звикає до нових умов несення служби майже в лісі. Каже, що в зеленці складно розгледіти супротивника, але так само легко сховатися самому. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Контрабандні цигарки на 8 мільйонів гривень. Саме стільки незаконних табачних виробів виявили та конфіскували миколаївські прикордонники спільно зі Службою безпеки України на судні корабля. За непідтвердженими даними, контрабандну партію цигарок намагались ввести через державний кордон саме на територію Миколаївської області. Під час спецоперації на судні «Хермес», яке ходить під прапором Коморських островів, правоохоронці вилучили цигарет на суму понад 8 мільйонів гривень. У прес-службі Держприкордонслужби України уточнили, що для провезення контрабанди зловмисники використали буксири з баржею. Під час обшуків міжвідомча група на баржі і на судні виявила близько 4 тисяч ящиків з тютюновими виробами без акцизних марок. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
За останній тиждень головним управлінням ДСНС України в Миколаївській області зафіксовано 5 випадків загибелі людей на воді. Тож цієї неділі на традиційних і стихійних місцях відпочинку біля води в місті Миколаєві та області відбулися рейди рятувальників. Посеред Коблівського узбережжя співробітники ДСНС нагадують пляжникам основні правила безпечного відпочинку на воді. Особливу увагу приділяють пильності дорослих, адже підвищується кількість неприємних пригод за участі дітей. Неможливо залишати дітей одних без нагляду. Потрібно дотримуватися правил безпеки. Рятувальним постам надано роз'яснення щодо рятування людей на водних об'єктах. Роздані листівки. Тож недбалість та необачність людей під час відпочинку біля води найчастіше стає причиною трагічних випадків. Миколаївські рятувальники закликають відпочивати на воді з розумом. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Дві несумісні стихії накоїли лиха в області. Лише протягом останнього тижня на Миколаївщині сталося 155 пожеж, з них 27 в житловому масиві. Тож миколаївські рятувальники продовжують інформаційну кампанію для запобігання збільшення кількості пожеж. Представники служби порятунку завітали в гості до вихованців дитячого садочка «Сонечко» з інформаційно-розважальною програмою на відповідну тематику. Зустріч із малечою відбулася в рамках інформаційно-просвітницької акції «Безпечне літо». Ми нагадали дітям основні правила безпеки, як на воді, як на відпочинку, як треба поводити себе в паркових зонах. У затінку дітлахи не лише засвоювали нові та повторювали вже відомі правила, а й активно розважалися. Естафети та веселі перегони – неодмінна частина пізнавальної акції від миколаївських рятувальників. Вони провели з нашими дітками дуже цікаві ігри та розваги на тему безпечної поведінки на воді, на пляжі, з комахами. Діти залишились задоволені. На згадку про зустріч фахівці ДСНС подарували малечі листівки з правилами безпечного поводження на воді, в побуті та яскраві прапорці з емблемою і екстреним номером служби порятунку 101. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області завершилась жнивна кампанія ранніх сільськогосподарських культур. Цього року аграрії назбирали понад 2 мільйони 300 тисяч тонн зерна. Департамент агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації інформує, що згідно з оперативними даними, ранність сільськогосподарської культури в області повністю скошено і обмолочено. При цьому середня врожайність ранніх зернових склала понад 32 центнери на гектар, що дало можливість отримати 2 мільйони 350 тисяч тонн зерна нового врожаю. В 11 районах області, а саме в Арбузинському, Баштанському, Березанському, Березнегуватському, Василинівському, Вітовському, Вознесенському, Казанківському, Миколаївському, Новоодеському та Первомайському намолочено більше 100 тисяч тонн зерна ранніх зернових, а в Снігурівському – понад 200 тисяч. Найвищу врожайність зернових культур забезпечено сільгосптоваровиробниками Снігурівського, Миколаївського та Очаківського районів. Також зібрано рапси з площі 31 тисяча гектарів і намолочено 64 тисячі тонн при врожайності більше 20 центнерів на гектар. Наразі сільгосптоваровиробники області продовжують підготовку до посівної кампанії озимих врожаю 2018. Року. В господарствах ведеться накопичення матеріально-технічних ресурсів, засипка насіння та на звільнених площах проводиться дискування ґрунту. У Березанському районі приступили до раннього посіву озимого ріпаку, якого на сьогодні фактично посіяно на площі 1600 гектарів. П'ятиденний тренінг на кінбурнській косі, журналістські розслідування, польові дослідження. Про це розповідали члени Миколаївського центру журналістських розслідувань під час конференції. Тема – підвищення довіри населення до незалежних ЗМІ. Захід присвячений створенню регіональної мережі журналістських розслідувань по розкриттю корупції і захисту прав людини. Активісти організували курс «Основи журналістських розслідувань і журналістики даних», до участі в якому запросили студентів та громадських активістів з різних куточків України. В рамках проєкту проводилось моніторинг і аналіз государственних і негосударственних реєстрів, баз даних, аналізувалися состояние предприятий комунальних і государственних Миколаївської області,
Но основной изюминкой этого проекта было то, что мы вовлекали, помимо профессиональных журналистов, мы вовлекали в эту деятельность непрофессионалов. Заяви на участь у курсі подали 65 чоловік, з них тренери обрали 30. Вікова категорія – від 18 до 55 років. Серед учасників Дмитро Горбачов – хлопець із Нікополя. Ділиться, мав певні бар'єри та невпевненість у журналістській діяльності. Проте, пройшовши курс, подолав страх та готовий застосовувати теоретичні знання на практиці. На Кінбурзькій косі саме відкрилось те, що боявся, поріг знизився, тому вже можна приступати до роботи, і ті навички, ті знання, які були продемонстровані, представлені, вони обов'язково будуть у практиці. Для проведення тренінгу не дарма обрали Кінбурн. Організатори наголошують, це мальовниче місце, яке, на жаль, має суттєві проблеми. Пов'язано це з органами місцевої влади. Робота над цим журналістським розслідуванням триває. Єдине, хотів би сказати, що основні, ну, темою – це неефективна робота місцевих органів влади по покращенню добробута населення. Такий тренінг співробітники центру проводили вперше, проте планують і надалі продовжити подібну діяльність. Усіх учасників курсу нагородили сертифікатами. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І футбольний клуб «Миколаїв» здобув перші очки в сезоні. Сталося це в поєдинку із Черкаським Дніпром в рамках третього туру першої ліги України. Наша команда зуміла здолати суперника на його полі. Після перших двох турів настрій вболівальників Миколаєва був безрадісним. Команда не зуміла набрати бодай один бал у чемпіонаті, та ще й вилетіла з Кубка України вже в першому раунді. Та незважаючи на невдалий початок сезону та важку кадрову ситуацію, підопічні Руслана Забранського добре налаштувалися на виїзний матч проти непростого суперника. Команда дійсно старається грати в футбол, не бити коліп, не грати в футбол такий бій-біжи і десь заслуговує на перемогу в першому турі, в другому, на такі, ну, я думаю, всі. Вони люди бачили, які були там залітали. Це просто щось неймовірне було. Миколаїв протягом майже всього ігрового часу володів ініціативою. Декілька моментів гості втратили. Господарі намагалися відповідати, але єдиний до перерви момент також змарнували. А на 45-й хвилині гол у роздягальню забив Валерій Рогозинський. Миколаїв пішов на перерву у непоганому настрої. У другому таймі господарі можуть занести собі в актив перші 10 хвилин. Потім черкащани підсіли фізично і віддали ініціативу гостям. Рахунок тримався без змін майже до компенсованого арбітром часу, аж поки не помилився на виході голкіпер черкаського Дніпра Орест Будюк, а капітан гостей Андрій Ковальов закріпив перемогу 0-2. Видите, чому-то Кашат заб'єт в дев'ятку, вратарь тащить. У нас вот такой ляп, ну я ж не можу встати в ворота і вместо нього відбити этот м'яч, так як слідує. Я не могу подстраховать вместо защитника, вовремя побежать, хотя мы об этом говорим все время. Наставник гостей проаналізував гру своїх підопічних і відзначив, що в Черкасах завжди важко грати. Але що певно не дивились наші гри, і видно було, що команда Дніпро з перших хвилин не побіжала забивати, а десь грали від захисту, старались, якщо йти в хату, то йти Тепер МФК Миколаїв наздогнав свого суперника по цій грі, піднявся до середини турнірної таблиці, маючи в активі 3 очки. Наступний поєдинок «Корабели» проведуть вдома. Суперник – «Нафтовик Укрнафта». Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них розповім вже о 19-й, тоді ж побачимось.